Так? Слава Ісусу Христу! По-перше, я хочу подякувати сердечно за запрошення в одиці архієпископу Мічеславу сестрам Мар'янкам на цю урочистість, де згадуємо велику людину, святого Зигмунта Щенського Філінського. Я є тут, тому що він є сином Луцької дієцезії, сином Волинської землі, де він народився в селі Воюте, недалеко Луцька, в 1822 році. Його мама Ева Філінська була похована на католицькому цвинтарі недалеко Воютина в селі Скірче. Була похована, тому що в часі радянської влади цей родинний гробовець був спльондрований. Взагалі той цвинтар, де я був, там була і каплиця, з якої залишилися фундаменти, на жаль, не пережила. І коли мене призначили єпископом в Луцьку дієцезію, це було в 2014 році, в травні місяці, а вже в липні, у нас є традиція на Волині, ми обходимо дні пам'яті і молитви за жертви людської ненависті в часі Другої світової війни. Мається на увазі тих людей, які загинули, були вбиті в 1943 році найбільше, так також в інші роки на Волині. І кожного року ми обходимо ці дні, в суботу десь там на місцевості, де було село, яке спалили, чи костел, який зруйнували, храм, чи поховання цих людей. І якраз в 2014 році це було на цьому цвинтарі в Скірчі. Там, де похована була мама святого Зигмунта. І тоді я пережив таке дуже велике здивування, коли туди поїхав. Мені, до речі, архієпископ теж казав, що тут прийдуть трохи священників, сестри Божі будуть, але це якби захоплення, здивування, що так вас багато прийшло для того, щоб згадати і молитися до Бога через заступництво цієї святої людини, то там, в цьому Скірчі, я був ще більше здивований, тому що я теж думав, що це є справа католицької церкви, правда, ми там прийдемо, більшість там православних мешкають і так далі. І коли ми під'їхали туди, то побачили діточок в білих сорочках зі школи, які прийшли з квітами, мешканців цього села Скірче, православних священників, декана, губернатора і так далі. Тобто прийшла вся громада для того, щоб молитися за цих жертв. І ця молитва, ця пам'ять болісної дуже, болісної рани, болісної такої біди об'єднала всіх. Так, як і зараз це об'єднує. На Волині ми не маємо жодних з цим якихось таких непорозумінь чи проблем. Завжди люди допомагають нам організувати ці дні пам'яті, завжди разом молимося. І це завжди нас дуже і дуже об'єднує. Там теж, можна сказати, ми пережили те, що єпископа Зигмунда називають миротворцем, правда, що він є той, який єднає, а не ділить. І наша молитва ця спільна нас єднає. А потім я згадав ще одну таку справу, коли я був в Житомирі єпископом помічником, то сестри там поміщали, це ще було раніше, пам'ятну таблицю в семінарійному костелі. Семінарійний костел – це бувший костел францисканців, і там, власне, святий Зигмунт Щенський Філінський в Житомирі вчився не дуже довго, він прочився там трохи більше року, потім його направили до академії в Петербург. А тепер ця місцевість, де я дуже щасливий сюди приїхати і побачити Дзвінячко, де він працював, провів свої останні 12 років життя і де спочатку був похований, спочив.
незвичайної життя, незвичайної життєпис, сповнений дуже багато труднощів. Це все розпочалося, що ми знаємо, від смерті його батька, коли йому було тільки 10 років, втратив батька. В 16 років арештували його маму, Еву, зіслали на Сибір. Родина була позбавлена майна. Потім, як молодий юнак, він брав участь в часі повстання, був поранений, вибрав дорогу священства, потім був призначений єпископом, архієпископом Варшави, де не зустрів дуже великих таких обнімів чи там зрозуміння місцевих віруючих і дієцезії всієї. Собі таки можна уявити, наскільки це серце пастора було зранене. Але, дивлячись тим, він працював для добра архідієцезії, був великим патріотом теж, захищав людей, захищав народ, захищав права, за що отримав 20 років зіслання в Ярослав, в Росію. І вже звідти він не повернувся до Варшави, не давали йому працювати як архієпископу, а перебував вже тут. Свої останні роки провів тут, в Дзвінячці. Такі три речі хотів би підкреслити, що ми могли би якби взяти для себе з життя цього великого святого. Перше, що ми бачимо, це який великий вплив має виховання, яке воно є важливим. В вихованні Зигмунда відігравали велику роль його батьки, а особливо мама Єва Філіпська. Вона, його батьки не казали, що в них немає часу, що в них є якісь там інші турботи, якісь проблеми і так далі. Вони найперше займалися вихованням своїх дітей. До цього вони часом просили чи винаймували інших людей, щоб їх вчили. Але це був перший їхній обов'язок. Святий Зигмунд писав так: «З материнською любов'ю вона бачила всі відтінки мого характеру і, знаючи мої схильності, давала поради, які можна було приймати без вагань, бо вони були з серця, з правдивої доброзичливості». Бачите, турбота про виховання випливає з любові. Якщо ми будемо любити своїх дітей, то будемо старатися їх не віддавати тільки це виховання для школи, для вулиці, не знаю ще для чого, але самі батьки мали би цим займатися. Хтось виховує таких дійсно великих і святих дітей, людей, вкладає труд в серце. Мама була з Зигмундом тільки до 16 років. Вже юнака, вона була зіслана на Сибір, вона була далеко від нього. Але побачите, подивіться, цих 16 років вже було достатньо, що материнське серце все своє вклало в виховання цієї дитини, яка велика людина з нього виросла. А хтось виховує, чи скоріше сказати, не виховує дітей, які виростають катами, злочинцями, називаємо нелюди. Це те, що є діти. Їх теж є мама, тато. А виросли такими, тому що як бур'ян, правда? Ніхто за них не дбав. Навіть власні батьки. Так важливо вчити дітей молитися, хреститися, ходити в церкву. Хтось може казати: «А, мої діти виросли, пішли до міста, щось там забули» і так далі. Це неправда. Діти ніколи цього не забудуть. Якщо тато, мама навчили ходити до сповіді, то це назавжди, на ціле життя. Навіть якщо людина відійшла там на якийсь час від Бога, вона завжди має можливість повернутися, бо вона знає, як сповідатися. Її мама навчила. Знає, як молитися. І це багатство виховання, яке даємо нашим дітям в дитинстві, воно ніколи і нікуди не припаде. Тому це є так важливо. Страждання святого Зигмунда Щенснофілінського як людини і пастиря,
Причиною цього була його боротьба за незалежність. Як і тоді, і сьогодні той самий був кат, який мучив, це імперія російська. Він теж від цього страждав. І одна з причин, чому він вибрав дорогу священства, як він сам писав, йому здавалося, що на цій дорозі він найкраще буде служити також батьківщині. І це правда. Звісно, зараз, можна сказати, найбільшим таким важливим покликанням, місією, захистом для батьківщини є наші воїни. Воїни, які так мужньо захищають нас. Ми дуже їм вдячні, ми молимося за них кожного дня. Але народ, він складається не лише з воїнів. Для народу треба і лікарі, і священники, і політики, і люди старші, і діти, і молоді, світські, і монахи. Кожен на своєму місці. Тому нам так важливо відкривати своє власне покликання і його добре виконувати, обов'язки свого стану. І ще те, що мене вразило в його житті, це те, що він після зіслання його звільнили, коли йому було вже 60 років. Здавалося, людина вже мала би, ну сказати, да, вже зараз трошки підвищили той вік, а зараз 60 років нормально людина йде на пенсію і вже відпочиває. В такому гарному місці, як Звінячка, можна було б відпочивати, правда, маючи 60 років. Прибув зі Славі, але він цього не робив. Він тут кожного дня відправляв Євхаристію, проповідував Слово Боже, сповідав, вчив дітей до першої сповіді і причастя. Провадив реколекції для людей, запросив сюди сестер Мар'яна, щоб служили для хворих, вбогих, сиріт і старших. Заснував школу, дитячий садочок і пансіон для дівчат. Здавалося, світ його не прийняв, да, і якби відкинув, але він не опустив руки. До кінця робив все, що міг, служив людям. В Кракові по дорозі на лікування він помер 17 вересня 1895 року. І ксьонц Пельчар, майбутній єпископ, сказав так: Святий Зигмунд Щасний залишив після себе царську спадщину, одну сутану і брев'яні. Чому ця людина була такою великою? Чому він зміг бути святим? Думаю, що відповідь це ми знайдемо в словах, які він написав до своєї мами. Я не прошу Господа Бога, щоб він вчинив те чи інше. Але щоб усе, що він вчинить, так мені було до серця, тільки тому, що це його воля, щоб я навіть не мав спокуси прагнути чогось іншого. Так дійсно, кожен святий вчить нас виконувати і приймати волю Божу. Нехай цю ласку для всіх нас випрошує святий Сигмунд. Амінь. Богу подяка.